Тим часом через новий штам коронавірусу Великобританія терміново скликає міністрів охорони здоров'я країн Великої Сімки. Мутація Омікрон може змінити весь перебіг пандемії, попереджають у ВООЗ. А компанія Moderna уже працює над удосконаленою вакциною проти цього штаму. Препарат обіцяють випустити на початку наступного року. Про особливості нового різновиду коронавірусу та як швидко він шириться, розповість Наталка Шумакова. Сотні пасажирів чекають на свій літак в аеропорту Йоганнесбурга у Південній Африці. Люди поверталися до Великої Британії на роботу та навчання, коли дізналися, що кордони закриті, а всі польоти скасовані. Я почуваюся безпорадною, бо влада не розуміє. Ми резиденти Великої Британії. Ми працюємо там. Тепер не знаємо, що робити, тому просто чекаємо тут. І нам ніхто не може допомогти. Через новий небезпечний штам Омікрон, який виявили у Південній Африці, Велика Британія припинила польоти в регіон. Влада внесла вже 10 країн Південної Африки у так званий червоний список. Іноземцям звідти в'їзд заборонено, а от громадяни Британії, які повертаються додому, мають відбути 10-денний карантин у готелі. Коли ми дізналися про Омікрон і про ту небезпеку, яку він представляє, не стали зволікати і діяли швидко. Я вважаю, це правильне рішення, оскільки головне завдання – виграти час. Час для того, щоб вчені змогли ретельно дослідити цей штам, оскільки досі багато невідомого. У королівстві вже підтверджено 3 випадки зараження цим штамом. Влада діє на випередження, адже новий вірус значно відрізняється від попередніх. Він зазнав близько 50 мутацій і поширюється дуже швидко. 3 випадки зараження омікроном зафіксували у Німеччині. Один із них – у землі Гесен, 2 інших – у Баварії. Усі, хто заразився, прибули кілька днів тому з ПАР. За кілька днів вірус-мутант виявили в Канаді, Ізраїлі, Італії, Нідерландах та Бельгії. Ми занепокоєні, оскільки експерти попереджають, що цей варіант коронавірусу може бути небезпечним. Але ми поки не знаємо, як цей штам впливає на перебіг захворювання, на імунітет тих, хто вже переніс ковід чи зробив щеплення. У Португалії підтвердили 13 випадків цього вірусу. Одночасно захворіли 13 гравців одного лісабонського футбольного клубу. Один із них нещодавно повернувся з ПАР. Слідом за Британією кордони закрила Японія. Заборона на в'їзд діє від 30 листопада і стосуватиметься всіх без винятку іноземців. Натомість влада республіки не бачить необхідності посилювати санітарні заходи, заявив її президент. Він розкритикував країни, які запровадили обмеження на в'їзд із Південної Африки. Замість того, щоб забороняти поїздки, багаті країни світу повинні підтримувати зусилля економік, що розвиваються, без зволікання допомагати їм із доступом до вакцин і з їх виробництвом, аби жителі цих країн отримали достатню кількість доз для вакцинації. Вірус Омікрон може змінити весь перебіг пандемії, попереджають у ВООЗ. Жоден регіон, жодна країна, жодна спільнота і жодна людина не почуватимуться нині в безпеці. Поява вірусу Омікрон, що сильно мутував, засвідчує, наскільки небезпечна і ненадійна наша ситуація. Нині науковці намагаються з'ясувати, чи захищатимуть від вірусу вже розроблені вакцини і чи хворітимуть ті, хто вже одужав від коронавірусу. Наталія Шумакова, 5 канал.